Триває 762-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 770 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 26 березня окупаційні війська Росії втратили 438 160 військових, 6893 танки, 13207 бойових броньованих машин, 10904 артилерійські системи, 1019 реактивних систем вогню, 727 засобів ППО, 347 літаків, 325 гелікоптерів, 8553 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 2014 крилатих ракет, 26 кораблів, 14498 одиниць автомобільної техніки та 1789 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.